Доброго дня, шановні українці, шановні журналісти, Юрій Дерев'янко, Рух нових сил. Законопроект про податок на виведений капітал, який зараз зареєстрований у Верховній Раді, це правильний і потрібний крок. Однак він не вирішує проблеми, які сьогодні ми маємо у податковій системі і які роками ніхто не вирішував. Наша податкова система зараз потребує негайних реформ, таких кардинальних змін. І нова податкова система – це той важливий елемент у неоекономіці, у новій економіці, нового того економічного курсу, який я пропоную. Що для цього треба зробити? Перше – це відмінити розподіл на загальну і спрощену систему оподаткування. Тобто всі підприємці і фізичні особи здійснюють і працюють по одних і тих самих правилах оподаткування і ставках податків. Друге. Далі потрібно відмінити усі існуючі податки і збори, а саме податок на прибуток, ПДВ, ЄСВ, військовий збір, ПДФО, єдиний податок, податок з обороту, мито, податок на нерухомість, транспортний збір та всі інші податки і збори. Натомість запровадити 4 прозорих, зрозумілих податків в Україні, які повинні платити абсолютно всі, і фізичні особи, і юридичні особи. І цими 4 податками є. Перше – це податок на витрати. Друге – це податок на виведення коштів з банківської системи України. Третє – це рентні платежі і акцизи. Що таке податок на витрати? Це податок, який сплачують будь-яка юридична чи фізична особа при здійсненні будь-яких витрат. В тому числі придбання нерухомості, виплата зарплати безготівковим чином, оренда офісу, оплата за будь-яку послугу, підряднику, товар чи все інше. І ставка такого податку має бути 4%. Другий податок – це податок на виведення коштів з банківської системи України за ставкою 10%. Що це означає? Це означає, що будь-яка фізична чи юридична особа, яка здійснює господарську діяльність, при переказі безготівкових коштів за кордон, тобто при операціях по імпорту, вона сплачує єдиний податок 10%. Якщо цей товар не є підакцизний, це є єдиний податок 10%. Також, якщо будь-яка юридична чи фізична особа виводить кошти з банківської системи з обороту в готівку, також єдиний податок 10%. Немає значення, чи з каси, чи через банкомат – 10%. При цьому дуже важливо окремо відмітити, що всі експортні операції, коли експортує наш товаровиробник за кордон товар, ці операції оподатковуються за ставкою 0%. Третій податок – рентні платежі. Я пропоную зараз зберегти рентні платежі на тому рівні, які зараз залишаються, а також акцизні платежі з тими ставками, які зараз є. Таким чином, така система оподаткування буде дуже простою, буде стимулювати капітал всередині країни, адже вивід капіталу буде також оподатковуватись. Хочу важливу річ сказати, що будь-які операції, пов'язані з кредитами, з депозитами, звісно, вони не оподатковуються, крім відсотків, які є або видатками, або доходами. І це дасть можливість у найкоротший період часу дуже сильно спростити адміністрування. Адже у нас буде абсолютно чітких 4 податки, абсолютно зрозумілі ставки, і та кількість податкових органів, служб, митниці і всіх інших просто не буде потрібна для того, щоб ефективно і якісно адмініструвати ці податки. Мало того, податковим агентом при таких операціях є банк, який відраховує або 4%, або інші відсотки, які стосуються того чи іншого податку, автоматично у казначейство. Це означатиме, що всі підприємці, які ведуть господарську діяльність і які не зв'язані з підакцизними товарами, не повинні вести облік, здавати звітність з точки зору податків. З точки зору управлінського обліку безумовно, але з точки зору податкового не потрібно. Тому що адміністрування здійснюється безпосередньо банком, де відбувається переказ грошових коштів. Також для тих суб'єктів господарювання, які не будуть займатися підакцизними товарами, немає потреби вести і застосовувати касові апарати або РРО, реєстратори розрахункових операцій. Також відміняється податкова звітність загально та загальна, яка не стосується підакцизних товарів, для тих підприємців, які ними не займаються. Звісно, що відміняються податкові перевірки, тому що немає що перевіряти. Є платежі, з платежів сплачуються зрозумілі податки в казначейство, і немає сенсу
тримати величезну армію податкової міліції і податкових інспекторів, які мають перевіряти де-факто сплачені кошти через банківську систему. Дуже важливо, що при запровадженні цієї системи, яка є важливою частиною нової економіки, за оцінками експертів, за ближчі 5 років доходи бюджету не тільки не зменшуються, а ростуть, стрімко зростають, при цьому внутрішній валовий продукт за ближчі 5 років прогнозовано, в такому випадку збільшиться в 2-2,5 рази щонайменше. Очевидно, що податок на заробітну плату, який в даному випадку буде частиною видатків будь-якого підприємця чи будь-якого фізичної особи, він буде також оподатковуватись за цією єдиною ставкою податку на витрати і буде складати 4%. Це дасть можливість вивести абсолютно з тіні всі доходи фізичних осіб, а також і юридичних осіб. Це дасть можливість вивести економіку здебільшого з тіні, і це дасть можливість запустити економіку абсолютно по-новому. Мало того, ця податкова система дасть можливість створювати неймовірні можливості для інвестицій. І така податкова система є не тільки конкурентною по відношенню до наших сусідів – Польщі, Чехії чи інших наших країн, а така податкова система буде абсолютно привабливою для того, щоб і український капітал сюди інвестував, і в тому числі, щоб західні наші партнери намагалися сюди інвестувати кошти, розуміючи, що вона є прозора, ефективна, дуже проста і дуже захищена з точки зору своєї простоти і ефективності. Тому, шановні українці, шановні колеги, я пропоную підтримати таку систему оподаткування. Я пропоную розглядати її як нову політику економічну. І це є та важлива складова нашого плану по зміні нашої країни. Дякуємо за увагу. Я вам дякую за інформацію. А зараз ми розпочинаємо брифінг народного депутата Віктора Кривенка.